маліну зрізаю, які гіляки з дерев, то все зв'язую в'язочки, от і це от і вивозим. Здає на переробку сухе гілля жителька мікрорайону Заріччя Євгенія Томусяк. Опале ж листя жінка використовує як компост. А листя я розсипаю на город і переорую з горіха. Склав в'язки зрізаної малини та віддає їх на переробку й сусід Євгенії Станіслав Мушак. Зв'язати сьогодні гуми. А багато відходів так у вас зараз? Та все раз буде на тамтий місяць буде. Цілий рік приймають гілля, але найбільше його приносять люди восени, розповідає водій вантажник Андрій Перхайло. Каже, забирають в'язки протягом одного тижня у приватних секторах міста. Влітку їх назбирують дві машини, зараз щодня можуть вивозити по 6 машин із мікрорайону. Скільки там, одна, дві, 10, скільки є, все забираємо коло кожної хати. З першого числа кожного місяця, виходить, ну, допустимо, з понеділка по суботу. Пов'язане? Ні. Треба, щоб було пов'язане. Я знаю, це все місце. Здати на переробку гілля можуть жителі приватного сектору у 5 мікрорайонах міста. Про це розповіла начальниця дільниці з прибирання контейнерних майданчиків Інна Гаражун. Відходи безкоштовно забирають працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» за графіком, який вказаний на сайті міської ради. Мікрорайон Заріччя, мікрорайон Горічани, район Дубово розділений у нас на парну і непарну сторону. Це середа і четвер. Середа парна, четвер непарна сторона. Їздить машина, яка збирає гілля, яке пов'язане у в'язанки від 80 до метра 20. Запровадили вивіз гілля, аби люди його не спалювали, розповідає представниця офісу проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каритун. Під час горіння зелені відходи приносять шкоду як довкіллю, так і людям. Ми тут говоримо про викиди різних небезпечних речовин в повітря. Наприклад, людина знаходиться в місті, де постійно там відбуваються підпали, наприклад, листя, то відповідно певні хвороби можуть з'явитися. Крім того, ми говоримо і також про певний вплив на наше довкілля, про на клімат загалом. Як розповіла Світлана Каритун, гілля відвозять на полігон твердих побутових відходів, там його перерізають на тріски. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.